За 15 рішення прийнято, хоча було достатньо і 14 голосів. Такі результати голосування за звільнення Артура Северенчука, обраного від опозиційної платформи «За життя» з посади заступника голови Холмківської громади на 21-й сесії сільської ради. Його призначили депутати, тому я казала, що депутати хай виносять це питання, воно дозріло аж до такого періоду. Сам Артур Северенчук відмовився коментувати на камеру. Під час засідання, як дійшла справа до розгляду цього питання, попросив оголосити перерву, після чого голосування таки відбулося. Ось як розгорталися події. Проєкт рішення не можна побачити? Є якось проєкт рішення запитання? Прошу? Ви думали його підготувати. Я не знав, що є. Питання винесено на сесію з голосу. Ми внесли порядок денний. Питання немає, я підготую це питання, тоді треба цю сесію. Так у вас було 5 хвилин перерви на підготовку. Це не має робочі місце, тому що у нас там зараз. Ми, якщо б від руки написали, нічого страшного перебрати. Ти маєш внесені рішення, має подати проєкт. Бо ми за що голосувати? Завтра буде 1000 суддів, не буде зрозуміло. По-перше, того сказав, тому що я вже не є членом ПЗЖ більше 4 місяців. Рішення суду не виключно, немає жодних реєстрів. Тому воно вже некоректне, в принципі. Наприклад, проєкт рішення, попросить, так як ми внесли питання, порядок денний. Ми внесли порядок, проголосували по імені. Будьте добрі, тоді прийняти по ньому рішення. Питання про зняття з посади Артура Северенчука вніс у порядок денний один із депутатів сільради, яке підтримали більшістю голосів. Михайло Піган почав з того, що Холмківська громада наразі єдина у Закарпатті, де досі працює представник ОПЗЖ. Громада, які в керівному складі ОПЗЖ є представник опозиційної платформи «За життя». Тому в мене питання внести на розгляд сесії про звільнення з посади заступника голови територіальної громади Северенчука Артура Васильовича. Також депутати підтримали військових, обдаровану молодь, комунальні підприємства громади, безпекові питання, а також затвердили низку програм. Ми виділили кошти для ЗСУ в розмірі 5 мільйонів, купили автомобіль для ЗСУ, так що це в нас основні питання. Програма «Турбота» – це ми додаємо кошти на лікування. У нас зараз програма по турботі, ми виплачуємо хлопцям, які служать на передовій по 30 тисяч, які ранені по 70 тисяч. Ми додали кошти. Потім кошти ми додали на програму «Іде по догляду за хворими людьми», так само ми сільська рада виплачуємо. Програма виділили мільйон Нацгвардії. Так, багато ці всі програми ми добували кошти. Блок земельних рішень завершив порядок денний, а це 3,5 десятки питань. Сесію не завершили через відкриті і недовивчені питання стосовно поступлення медикаментів для первинки та машин для Збройних сил України.